Ми сьогодні отримуємо два колінчатих автопідіймача, які будуть нести бойове чергування в місті Харкові. Техніка сучасна, техніка надасть нам допомогу оперативно виконувати свої завдання за призначенням. Це і гасіння пожеж, це і рятування людей, і надання допомоги людям. На даний період ми проведемо навчання особового складу і впевнений, що вони нам принесуть велику користь. Нам, нашим громадянам і нашій державі.